Вітаю в студії Олена Кучмій. В ефірі спецвипуск новин. Про знакові події сьогодні, 15 червня. Саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких видатних постатей України, як актора і сценариста Івана Миколайчука та кінорежисера Юрія Іллєнка. Саме цього дня, 1775 року, царські війська зруйнували Запорізьку Січ. 1834 року відкрито Київський університет. В Данії сьогодні день прапора, в Азербайджані – день національного порятунку, у Південній Кореї – день сільського господарства, трауру і надії, а в календарі ООН – Всесвітній день вітру. Насамперед, щоденник головної події червня – футбольного чемпіонату Європи «Євро-2016» у Франції. Його господарі вирішили вислати з країни 50 російських фанів, які спровокували бійку в матчі збірних Росії та Великобританії. Крім того, команду Росії умовно дискваліфікували до завершення Євро. Вчора також відбулися два матчі. Маємо ще одну сенсацію. Португальці не змогли подолати дебютантів команду Ісландії. Тобто нічия 1-1. Збірна Угорщини здолала Австрію з результатом 2-0, а наша збірна завтра зіграє дуже важливий для неї матч з Північною Ірландією. Президент України Петро Порошенко наказав підготувати план всезагальної мобілізації, необхідну інфраструктуру і матеріальну базу для розгортання партизанського руху в разі широкомасштабного нападу Росії на нашу країну. І ще про неординарні події в Україні. Минулої доби на фронтовому Донбасі терористи 58 разів відкривали вогонь по наших позиціях. З Росії на рідну землю повернулися українські політв'язні Геннадій Солошенко та Юрій Афанасьєв. Їх обміняли на росіян, причетних до теракту в Одесі. Федерація профспілок України звернулася до Національної комісії з регулювання тарифів на енергоносії та комунальні послуги з проханням призупинити введення підвищених тарифів на тепло, щоб не допустити соціального вибуху. До 1 липня в Україні кожен володар нерухомості отримає квитанцію на оплату податку за нерухомість за минулий рік. У Києві шахтарі заблокували кабінет міністра соціальної політики та оголосили голодування. Молдову вчора затопило дощами. Злива затопила одне з міст. До речі, сьогодні в Україні синоптики також прогнозують подібну негоду. Житомирське обласне телебачення здобуло ще одну міжнародну перемогу на престижному телерадіофестивалі «Калинові мости» в Польщі. В номінації «В дзеркалі довкілля» з передачею «Новосели Полісся» перше місце здобула моя колега-журналістка Вікторія Лук'яненко, яка працювала там разом з оператором Максимом Возним. Про це спецрепортаж. Комплекс шкіл з українською мовою навчання у польському місті Гурові-Левецькому є духовним осередком українців у Вармії та Мазурах і щороку радо приймає фестиваль «Калинові мости». В його урочистому відкритті взяли участь представники української громади та місцевої влади. Багато, якщо не більшість учасників, приїхало до нас або з фронту, або з прифронтової зони. Цього року до конкурсної програми фестивалю додалася ще одна номінація – «Єдина Україна – безпечна Європа» – від Євромайдану до АТО. Представлені у ній роботи найбільше вразили глядачів та членів журі. Я коли проглядав програму п'ятої номінації, це, можна сказати, номінація патріотична, то я позирав на двері у своєму покої, щоб ніхто не зайшов. Тому що я плакав. Роботи журналістів з Житомирщини були відзначені як кращі з-поміж інших телевізійних програм у номінації «У дзеркалі довкілля» та радіопрограм у номінації «Одне серце, дві батьківщини». Наш фестиваль молодим журналістам усвідомив, що не все треба робити в студії, що треба йти до людей, треба з людьми розмовляти. В Польщі вже давно так робиться. В Польщі нема режисера, в Польщі журналіст сам собі в телебаченні. Це складніше, звичайно, як на радіо, але
і їде до людей. Люди завжди скажуть правду. Але головне, як говорять організатори, це те, що учасники фестивалю, українські журналісти майже з усіх областей України, з перших вуст дізналися про соціально-економічні перетворення в Польщі в умовах Євросоюзу, життя та суспільну діяльність українців та інших національних меншин, які проживають на теренах Вармінсько-Мазурського воєводства, а також про програми підтримки їх урядовими та міжнародними організаціями. Колектив обласного телебачення просить усіх небайдужих підтримати житомирського журналіста і видавця Валерія Косенка, який після складної операції потребує фінансової допомоги. Контактний телефон 097 250 64 28. На військовому полігоні поблизу Житомира триває навчання танкістів. І ще про резонансні події у нашому краї. Житомир вирішив укласти угоду про співпрацю з польським містом Битом. В Іршанську правоохоронці припинили незаконну трансляцію заборонених російських телеканалів антиукраїнського спрямування. В Ружені на весіллі отруїлися і госпіталізовані 11 чоловік. 22 червня в Житомирі на вулиці Михайлівській пройде патріотична акція «Листи з фронту». А 25 червня Агроекологічний університет проведе святкове дійство з нагоди Дня кінолога. Нашу щоденну франкіану з нагоди ювілейного року українського генія Івана Франка продовжуємо добіркою відгуків про цього титана праці. Відгук літературознавця Міклоша Неврлого Іван Франко створив неймовірний твір – поему «Мойсей», яка сягає корінням історичної долі українського народу, зачерпнувши при цьому страдницькі долі свого геніального творця. За народним календарем 15 червня відзначається День святителя Никифора, сповідника патріарха Константинопольського. Погоду в цей день нашим пращурам прогнозувало сонце. Якщо воно ввечері не сяде в хмари, то наступний день буде хорошим. А якщо сяде в хмари, то негожим і похмурим. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події. Як і всі попередні, вже у найближчі години він буде на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. Бережіть себе та Україну і бувайте здорові!